Фарбую камуфляж, забруднюю модель та засіваю сонях. Ну що, друзі, сьогодні 333-й день повномасштабного вторгнення окупаційних військ Росії на територію України. У цьому відео мова піде про Бандерамобіль з українським протитанковим ракетним комплексом Стугна-П. З перших днів війни телеграм-канали були переповнені відосиками, як цей комплекс ефективно демілітаризує російських окупантів, бравши за ціль не лише наземну техніку, а й гвинтокрили. Есть! Жили собі українці мирно і тихо, будували країну, виховували дітей, здобували освіту, ставили за мету підняти стяг України на міжнародних аренах, подорожували, кохали та планували життя, не підозрюючи, що зовсім поряд росте орда кровожадних росіян, яка прийшла все це зруйнувати. І ось так в одну секунду життя українців втратило яскраві кольори. Але Україна – це про хоробрих та міцних духом людей. Україна – це про вільних людей. Вмить українці згуртувалися, віддаючи все, що в них було, заради однієї мети – зупинити ворога. Українцям це вдалося. Київ за 3 дні перетворився у 333 дні зі встановленням систем ППО на будинках у центрі Москви. Все це стало можливим завдяки Збройним силам України та нашій єдності. Тож не втрачаємо оптимізм та продовжуємо боротьбу. Нові елементи деталювання буду друкувати на 3D-принтері. Раму з ходовою залишив попередньої конструкції, додавши передній мост та піднявши висоту кліренса. За прикладом, зробив приблизне кріплення та пускову установку стугни. Всі ці моделі будуть доступні для завантаження на моєму Патреоні. Дякую моїм патронам, які допомагають створювати цей контент. Все то діло друкую на фотополімерному принтері Anycubic Photon S. Незважаючи на мініатюрний розмір колес, принтер зміг відтворити навіть окремі лінії протектору.
Як спогад про минуле життя, днище авто та задню стінку залишив червоним кольором. На вулицях міста я бачив багато військових пікапів, у яких заклеєні фари та задні фонарі синім або зеленим скотчем. Щоб нічого не вгадувати, імітують цю особливість зі справжнього скотчу. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Я буду робити сильне забруднення моделі, при цьому завжди зберігаю послідовність – від легкого запилення розбавленою фарбою до об'ємного бруду з пігментів. В деяких випадках перші малопомітні шари можуть повністю прикриватися новими, але в цьому і суть. Кожен шар створює основу для наступного, тільки тоді забруднення буде виглядати доречно та гармонійно. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh, oh. Для створення основи діарами поїхав у центр Запоріжжя, куди о 5 ранку 6 жовтня 2022 року прилетіла російська ракета та забрала життя 17 людей, які мирно спали у своїх квартирах. Росія – держава-терорист. І на цьому крапка.
За сюжетом діарами пікап буде замаскований у полі соняхів. Стовбур роблю з мідного дроту перетином 15 мм. Для цього відмічаю довжину стовбура та формую їх в один жмуток. Щоб зробити стовбур однорідним, покриваю його столярним клеєм. Після висихання він стягнеться та частково приховає структуру дроту. Листя вирізаю з алюмінієвої фольги. Цей матеріал тонкий та піддатливий, тому добре підходить для цієї задачі. Перед тим як клеїти листя, кожному придаю форму. Таким чином, треба зробити ще 20 соняхів. Виготовлення однотипних деталей швидко набридає, тому розділяю процес на окремі операції. Спершу формую всі стовбури, другим етапом розділяю на окремі ростки. Поки клей сохне, беру наступний стовбур. Таким чином руки звикають до конкретної операції, всі рухи оптимізуються та час роботи помітно зменшується. Щоб придати листям об'єм та позбавити однорідного забарвлення, покриваю їх напівпрозорою фарбою жовтого кольору.
Цей ефект ледве помітний, але якщо порівнювати, на мій погляд, листя стає більш природним. Для захисту меблі на нижню частину цегли встановлюю п'ятаки з екошкіри. Ну що, друзі, дякую кожному, хто додивився до кінця. Давайте там не сумуйте та продовжуйте допомагати військовим та волонтерам. Також, будь ласка, не забувайте ділитися з військовими позитивною енергією. Вітайте, посміхайтесь та дякуйте їм. Вони цього потребують. Слава Україні!